в'язнів можна побудувати дуже хороший підрозділ. Нам треба приймати жорсткі рішення. Наскільки зараз військові вже розуміють, що потрібно робити окопи? Важко доходить. Риття до наших військових доходить дуже важко. Буває так, що просто люди хочуть прийти на все готове, щоб за них це хтось зробив. Які шанси закінчити війну у 24-25 роках? Давайте як мінімум просто математично порахуємо. Ми заплатили дуже величезну ціну. На момент, коли ми переможемо, ця ціна буде в рази вища. Ти пройшов шлях від солдата до командира роти. Як би ти описав цей шлях? Я прийшов після військової кафедри, я був командиром взвода. Ось, але я працював разом з солдатами, як вони, в окопах, не відповідно до там офіцерських обов'язків, а просто як звичайний солдат разом з рештою, тому що мені треба було навчитися. Прийшов різне, теж бачив різне. Не можу сказати, що мій досвід там прям неймовірний, специфічний. Я не бачив багато того, що там проходили і інші звичайні там солдати в окопах. От, але в той самий час дуже важливо заробити свій авторитет. Ти маєш бути зі своїми людьми, от, які там тобі ввірені, ну, де б вони не були. Тобто, що для тебе 47-ма окрема механізована бригада? Це моя бригада. Тобто це мої побратими, з якими ми пройшли непростий шлях. Частина з яких віддала своє життя, віддали своє здоров'я і показали дуже хороший результат своєї роботи. Тобто я дуже ціную своєю бригадою, я пишаюся своєю бригадою і я радий, що я є частиною 47-ї. Використання слова «проблема» у вашій бригаді заборонено. Ви використовуєте слово «виклик». З якими викликами найчастіше стикаються бійці? Я не сприймаю слово «проблема» як якусь перешкоду, яку неможливо подолати. От. Стосовно того, з якими там викликами чи проблемами ми стикаємось, починаючи від того, що люди там можуть прийти непідготовлені, і закінчуючи тим, що там людина може елементарно боятися. Людині може не вистачати якихось там засобів, озброєння чи боєприпасів. Ну, викликів насправді вистачає. Взагалі війна – це один суцільний виклик. Чи перетинався ти з Маркусом після того, як перевівся у 47-му бригаду? Так, звісно. Контактували, іноді навіть на даний момент з ним контактуємо. Суспільство це цікавить питання, куди подівся Маркус. Нещодавно почали розганяти чутки нібито о його перебуванні за кордоном і відмову від служби. Я дуже хотів би, щоб люди, які так говорять, так само несли відповідальність за свої слова. Бо ми дуже часто, розганяючи чутки, потім просто про них забуваємо, начебто нічого не сталося. Ні, ця людина досі продовжує служити, якщо там всім так цікаво. От, і продовжує виконувати свій обов'язок. Я насправді дуже поважаю Валерія за те, що він робив, за те, що він робить. Хто б там як до нього не ставився, при всіх його там плюсах і мінусах. Тобто людина робить свою роботу і продовжує її робити. У мене в підрозділі були люди, яким за кожен бойовий вихід потрібно давати орден. Це твоя цитата. Як зараз в Україні відносяться до нагород і орденів? Чи немає в Україні зневаги? Якщо ми говоримо про 47-му бригаду, то я не можу сказати, що ордена отримують люди, які на них не заслуговують. Так, хтось проскакує, не без цього, але нема такої масовості. Ми намагаємось давати нагороди тим людям, які дійсно цього заслуговують, щоб якраз уникнути цього знецінення і для того, щоб нагорода вона мала певну вагу як для самої людини, так і в суспільстві. Якщо говорити загалом про Збройні Сили, теж питання в кожному підрозділі буде стояти по-різному. В одних воно буде знецінене, в інших навпаки. Це трактується в самому підрозділі. Ситуація загально, не можу сказати, що прям різко змінилася, от, що всім прям треба нагороди і всі, хто має отримувати, їх отримує. Але загалом ну, з цим можна працювати і вихід можна знайти. Що обов'язково повинен знати кожен про зброю перед тим, як опинитись у війську? Ти маєш розуміти, що найближчого друга умовно от, в тебе не існує. От, того, хто захистить твоє життя. І тому людина має вміти розбиратися, розуміти характеристики озброєння, яким воно буде користуватися, розуміти, як зброя себе поводить, і мати певну практику, певний настріл. Наскільки швидко новобранці звикають до ритму війни? Є ті, що дуже швидко втягуються, от, є ті, хто не втягується до останнього. Скільки там часу не пройшло, вони не можуть адаптуватися. Тобто в кожного свій характер, свої підходи, своє сприйняття.
свій рівень підготовки. Багато факторів, які впливають. Тобто людина в перший раз побачила поранення, в перший раз побачила загиблого, в перший раз побачила якусь неприємну картину. І хтось може через це переступити і піти далі, хтось ні. Що ти не терпиш в колективі? Мабуть, в першу чергу, це слабохарактерність. От, коли і безвідповідальність, мабуть, я виділю ці дві речі. Коли люди не можуть проявити своєї волі, коли людина не несе відповідальність за свої слова, за свої вчинки, коли може кинути свого побратима і знайти собі виправдання, може не виконати якусь там роботу важливу і знайти собі виправдання. Наскільки зараз військові вже розуміють, що потрібно робити окопи? Важко доходить. Риття до наших військових доходить дуже важко. Буває так, що просто люди хочуть прийти на все готове, щоб за них це хтось зробив, а я просто прийшов, зайняв, у мене все було добре. А самостійно докладати зусиль не хочуть. З іншого боку, це теж питання ставлення до цієї війни. Хтось просто хоче відбути чергу. Тобто я тут всього там на 3 дні, що я маю рити? Коли люди просто забивають на це болт, нічого не роблять, а це те, що потім збереже йому життя, збереже життя його побратиму, збереже життя тим, хто прийде замість них. За це має бути певна відповідальність. Знову ж таки, я вважаю, що всюди має бути порядок і дисципліна. Друзі, якщо вам подобається наш контент, то підтримай команду Online.ua своїм донатом. Адже разом з вами ми стаємо ще краще. QR-код, як завжди, на екрані. Також обов'язково пишіть в коментарях, з ким би ви хотіли побачити наступні наші інтерв'ю. За останній період на фронті відбулось багато змін, як з нашого боку, так і з боку ворога. Які шанси закінчити війну у 24-25 роках? На мою думку, шанси близькі до нуля. Я, знаєте, недавно почав задавати таке питання, в якому році капітулював Іран. І я вам скажу, що ні в якому році він не капітулював. І досі продовжує воювати, досі продовжує тероризувати той самий Ізраїль. Країна, на яку було накладено найбільше санкцій. Країна, яка теж була там не в перших рядах далеко. От, нічого, вони все могли розвивати ядерну зброю, розвивати там свої безпілотні літальні апарати, інше озброєння. Росія – це країна, яка в рази більше Ірана, в рази має більше ресурсів. І, ну, говорити про через скільки років закінчиться ця війна, ну, я не можу, на жаль. Багато хто називає нашу війну екзистенційною. Ти згоден з цим? І як ти думаєш, українці зараз це розуміють? Так, звісно, це екзистенційна війна, тому що це питання нашого виживання, в першу чергу, як нації, як народу. Стосовно того, чи всі це розуміють в Україні, я думаю, що ні. Насправді, дуже невеликий відсоток. Ми можемо побачити це по тому, наскільки люди готові йти захищати свою країну, наскільки люди готові чимось там жертвувати. А як можна людям донести, що потрібно якось включатись до війни? Цим треба було займатися трошечки раніше. Якщо ми говоримо про станом на зараз, тут треба приймати дуже жорсткі рішення, інакше на даний момент ми ситуацію не поправимо. Згоден з думкою, що екзистенційна війна штовхає до недалекоглядних рішень? Насправді, не можу сказати, що я погоджуюсь. Тобто, з одного боку, так, коли ти спрямовуєш свої зусилля тільки для того, щоб вижити, вони обмежують твій світогляд. А з іншого боку, якщо суспільство усвідомлює те, що, ну, є загроза їхньому виживанню, і керується, скажімо так, творчим підходом, шукає певних виходів з ситуації, яка складається, це навпаки може розширювати їхній світогляд, розширювати горизонти і приводити не до занепаду, а до розвитку. Я думаю, що прикладом для нас може бути Ізраїль. Тобто це країна, яка починала битися за своє виживання. Ми бачимо, де зараз ця країна. Тобто вона не скотилась до рівня якогось там плем'я, а навпаки піднялась до одних з найрозвинутіших країн світу. Що має вміти кожен у воюючій державі і над якими больовими моментами потрібно працювати Збройним силам України? Ну, кожна людина у воюючій державі, як мінімум, має вміти володіти зброєю. Це обов'язково.
От, як мінімум, має вміти надавати першу домедичну допомогу. Так само, на мою думку, кожен має вміти вирити собі окоп. Я вважаю, що кожна людина має це спробувати, кожна людина має розуміти, наскільки це важливо, на якій позиції ти не знаходишся. Ну, прийдеться тобі там воювати як піхотинцю, чи прийдеться тобі воювати як мінометнику, чи оператору БПЛА. Тобто це речі, які людина має вміти. Вона має знати, скільки на це треба зусиль, скільки для цього треба часу, має вміти це розраховувати. Чому в країні, в якій вже понад 10 років йде війна, потрібно комусь щось пояснювати, де шукати мотивацію? Чесно, я не знаю. Я сам дивуюсь цьому, але маємо, що маємо. Це плата за безвідповідальну свободу. Свобода неможлива без відповідальності. Коли люди не усвідомлюють, наскільки загрозлива зараз ситуація, коли їм все одно на те, що відбувається там на сході чи на півдні, от коли їх тут цього не торкається, коли хтось їм закриває тут небо, а там стримує ворога, щоб танків не було на сьогоднішній день в Києві чи в Дніпрі, вони приймаються як должне. Чи нормально донатити і не воювати? Є моменти, коли люди не можуть зробити нічого іншого, крім як задонатити, і це теж непоганий варіант. Але це не має бути загально прийнятим правилом. Якщо я щось скидаю на ЗСУ, чимось допомагаю, значить я не воюю і це окей. Ні. Виключення з правил може бути. Ми маємо розуміти, що у нас все одно має залишатися політичне керівництво. У нас все одно має залишатися якийсь бізнес. У нас все одно має залишатися якась освітня частина, тобто людей, які будуть викладати. У нас мають бути виробники, люди, які створюють певні продукти, особливо там для війська, якщо ми про це будемо говорити. Але це не може носити масовий характер, що стосується абсолютно кожного. Зараз набирає обертів думка, що війна – це саме молодих. Чи згоден ти з цим? Не можу з цим погодитись. Не знаю, як назвати цю, це не людина, на жаль, представника українського народу зі Львова, який сказав, що, воювати мають молоді, з 18 років вперед, а я що, мені вже за 40, а куди в мене все болить? Війна має бути справою кожного, абсолютно кожного. Так, молодий може зробити щось більше, або навпаки, людина, яка має більше досвіду, більше підготовки чи краще усвідомлена в якихось там речах, вона може зробити більшу роботу. З іншого боку, ми можемо побачити багато підрозділів, куди зголошуються саме молоді люди, куди йдуть бійці там трошки старше там, 20 років. І це добре, але не має бути так, що війна – це тільки справа молодих. З 18 числа вже вступив в силу закон про мобілізацію. Як ти вважаєш, наскільки це покращить ситуацію? Я думаю, що найближчим часом результатів цього закону ми не побачимо. Тобто це потрібен буде певний час для того, щоб, по-перше, підготувати людей, розподілити, потім, поки вони пройдуть перший свій бойовий досвід. Будуть покращення в позитивну сторону. Можливо, не настільки, наскільки ми би хотіли би їх бачити, але це точно не буде швидко. А скільки це може зайняти часу? Давайте, як мінімум, просто математично порахуємо. Тобто, треба назбирати людей, підготувати їх на полігонах, це кілька місяців. Розподілити по підрозділам, дати їм бойовий досвід. Тобто, це мінімум місяця 4-5 і то. Це коли ми почнемо бачити тільки якісь там перші результати цього закону, тобто дії цього закону. Як має відбуватись мобілізація і рекрутинг? Яких правил повинна дотримуватись держава, щоб не підірвати довіру населення? Сказати, що боятися підриву довіри населення через мобілізацію, я думаю, що не варто. Стосовно того, які правила мають бути, мобілізація має бути жорсткою. Ера добровольців на сьогоднішній день вона закінчилась. Комусь в будинок вже постучали. Хтось пережив окупацію, хтось пережив зґвалтування, пережив смерті, бачив, як розстрілюють їхніх рідних і близьких, а хтось досі сидить і п'є собі лате. Так не має бути. Тому люди мають бути одним цілим в протистоянні цьому злу. Далі чітка відкрита комунікація, добра підготовка
давати якийсь час на те, щоб людина розуміла, які вона буде виконувати задачі, що їй для цього необхідно, як вона має поводитися зі зброєю. Найкраще, коли будуть проходити злагодження відділеннями або взводами. Тобто, коли буде формуватися одразу колектив, з яким ти поїдеш на виконання там якоїсь місії. Ось. І це теж придає тобі більше впевненості і ефективність виконання задачі, воно буде рости в такому випадку. Ну, я думаю, що для старту цих простих речей достатньо. В одному із інтерв'ю ти назвав ТЦК совковою організацією. Чи змінилось зараз на сьогоднішній день щось? Я бачу дуже багато провтиків в їхній роботі. От. І найбільше це відбір людей, це підготовка особового складу, це розподілення. Коли ця робота не робиться або робиться неправильно, то ми маємо потім проблему там на фронті. З іншого боку, я знаю кілька випадків, де ТЦК очолила людина, яка служила, має там досвід бойових дій. Тобто він знайшов підход, як комунікувати, як робити так, щоб до людей доходило. І вони приходили там медкомісію, комплектацію, підготовку і відправлялись далі на фронт. Що думаєш про мобілізацію в'язнів і як ти ставишся до цієї ініціативи? З одного боку, я не хочу, щоб ми були подібні до Росії, з одного боку. З іншого боку, з в'язнів можна побудувати дуже хороший підрозділ. Це люди, які жили якусь частину свого життя при певних правилах. Це люди, які вміють підпорядковуватись. Це люди, які знають, що таке дисципліна. В принципі, навіть з них можна було би зробити нормальні підрозділи для виконання задач. Наскільки зараз сильний російський ПСО в Україні? І що ти чув, з чим стикався? Насправді, думаю, що працює доволі потужно. Це країна, яка побудувала свою систему пропаганди в своїй країні. І має вплив на інші країни світу доволі потужно. І має всюди своїх агентів. І їхній ПСО працює, на жаль, ефективно. Росія намагається зробити все, щоб показати, наскільки там наша влада там неспроможна вести війну, що кидає людей на м'ясо. Доносять нам, що вони там дуже потужний ворог, якого неможливо там подолати. Я не кажу, що ворог слабкий, я не кажу, що він ні на що не спроможний, але не настільки сильний, як вони намагаються себе виставити, і не настільки сильний, наскільки після їхнього ЕПСО наші люди його сприймають. Що робити з трендами та модою на ухилянство, які зараз розповсюджуються в соцмережах? Нам треба приймати жорсткі рішення стосовно тих, хто відмовляється йти захищати свою країну, тих, хто відмовляється виконувати свій обов'язок перед країною. І цей тренд пропаде. Так само треба популяризувати, мабуть, саме військовослужбовців, пояснювати, чому долучатися до лав ЗСУ, йти воювати – це необхідно, це правильно. От. І таким чином просто зробити противагу цьому тренду ухилянства. Ну, а як ти вважаєш, держава повинна робити, підтримувати військових? Це питання комплексне, яке має бути підтримане на всіх рівнях. Кожен має почати з себе. Тобто, як я ставлюся до Збройних сил, як я ставлюся до цієї війни. Моя війна, не моя війна. Тобто, що я роблю для нашої перемоги, наскільки я вкладаюсь, як я це трактую назовні, як я комунікую про це своїми друзями, знайомими, що я говорю там ухилянтам, яких я бачу. Далі ми переходимо там на якусь там більшу умовну організацію, тобто, яка так само про це говорить, яка це трактує, яка це поширює. От. І переходимо далі на рівні там, тієї самої держави, на рівень того, як про це говориться там, про ЗСУ, як про це говорять в ТЦК, щоб люди усвідомлювали, що це їхній обов'язок, яким вони принесуть користь своїй державі і вкладуться в перемогу, а не просто підуть, блін, і помруть. Що особисто ти чув від цивільних? Хто тебе максимально обурює і викликає нерозуміння? Що мене обурює, знову ж таки, коли там це не моя війна, а от є військові, а я піду воювати, коли депутати підуть воювати, чи діти депутатів. І ми приходимо до того, що люди не розуміють всієї загрози, не розуміють, що вони частина цієї країни, цієї нації. Тобто є певні блага, які дає наша держава,
І ти маєш за це так само щось віддавати. Не може бути інакше. Не можна жити все життя споживачем. Значний період військові проводять в окопах, бліндажах. З твого досвіду, про що зазвичай говорять в окопах? Так було, коли більш-менш якесь там затишчя, то можна поговорити на якісь там звичайні там цивільні теми. Хто там як де відпочив, що робив, або згадати якісь там історії. Жарти. Жарти обов'язково. Без жартів нікуди. Я вам скажу, що під час війни дуже, по крайній мірі, так було в мене, в тих підрозділах, де я служив. Дуже часто навіть використовую чорний гумор. От. І навіть сприйняття смерті, воно не є чимось таким там забороненим і сумним. І це насправді зменшує оцей больовий поріг. Як ти контролюєш страх? Якщо ти чогось боїшся, ти маєш просто брати і це робити. І все. Страх інакше не пропадає. Рівень страху чи там стресу можна знизити за рахунок підготовки або коли людина прожила там певну модель. Це може бути модель, яка використовувалась в тренувальних навчальних цілях. Умовно, там необхідно штурманути там якийсь об'єкт. От. Ти моделюєш цю ситуацію, ти береш групу людей, і вони кілька разів проходять один той самий сценарій по тому, як треба там штурманути цю ділянку. І коли вони вже виходять на бойову, тобто вони це вже проходили всередині, у них з'являється якась там впевненість, вони розуміють порядок дій. Вони розуміють команди, вони розуміють, ну, що у них пропадає певна невизначеність. Багато військових кажуть, що війна в якійсь мірі є залежністю. Чи є вона такою для тебе? І що нам робити з цією залежністю вже після закінчення війни? Частково це правильний вислів, але він більше пов'язаний, на мою думку, це як наслідок посттравматичного синдрому. Коли людина пережила певні моменти, і коли їй перестає там вистачати якогось адреналіну, от, їй треба поповнити це, їй треба знову повернутися в ті події. От, і от, в цьому випадку цей вислів може бути там правильний. Так само, ну, якщо брати там для мене це більше не залежність, а бажання досягнути перемоги. Бажання добитися того, щоб наша країна стала незалежною. До анексії Росією ти жив у Криму. Яким ти пам'ятаєш своє рідне селище Чорноморське і Крим? Я пам'ятаю його дуже затишним. Там була вся моя сім'я, абсолютно. Це вечори з ними, це якісь там зустрічі з друзями. Я був після окупації, я їздив в Крим. Тому що в мене частина родини на той момент була там. Коли я бачив те, що там відбувалось, в мене це викликало певне таке відторгнення. Тобто мені дуже було прикро, що от окупанти прийшли на мою землю, і частина людей, яких я знав, вони їх підтримали. В будь-якому випадку це лишається там моєю домівкою. Я дуже люблю як Чорноморський, так і Крим в цілому, в всіх містах, де я там навчався, жив, перебував. От, і я дуже хочу, щоб ми повернули Крим. Якщо б була б можливість написати книгу про нашу війну, якими були б фінальні слова цієї книги? Я думаю, що я б, мабуть, завершив би книгу дуже просто. Тими словами, які написані в мене в статусі, майже всюди у соцмережах, «Freedom is not free», то свобода не безкоштовна. Наша війна цьому величезний приклад. Ми заплатили дуже величезну ціну. На даний момент, вже на даний момент, і ми ще не дійшли до перемоги. От. На момент, коли ми переможемо, ця ціна буде в рази вища. От. І я думаю, що ці слова якраз дуже чітко би описали би нашу війну.